Всім привіт! І ми отримали нашу посилочку від розетки. Зараз ми її розпакуємо. Ось тут чеки. Так, тепер нам потрібно її розпакувати тут і по краям. Давайте зараз всі розпакуємо. Дивіться, нарешті ось нарешті ви добралися. Так, ось тут є такі в нас насадки. Ще ось така. І ось така. Такий чохольчик. І ми добралися до нашого так званого фена щітки. Ще ось тут є у нас інструкції, як його складати. Все, щоб, якщо ми не знаємо, то щоб все буде. Так, давайте зараз подивимось до чохольчика. Він для оцих ось наших насадочок. Ось наш фен щітка. Ось наші насадочки. До речі, є тут ще у цій насадочці є такий захисна, можна так сказати, пленочка така захисна. Ось. Перша насадочка. Ось друга, а ось і третя. Купляйте товари на розетка і знайте, що вони якісні.